Саксаганський район, проспект Бусотріччя Кривого Рогу. З самого ранку чути звуки бензопил. Ліквідують наслідки буревію. Вирвана з коренем тополя вщент розбила фасад крамниці та заблокувала вихід з під'їзду. Ситуацію ускладнює електродріт на 380 вольт. Мешканці будинку з самої ночі намагаються додзвонитися до комунальних служб, але марно, лінії перевантажено. Силами команди нардепа створені 7 бригад для розпилу та вивезення дерев. Працюють крани та вантажівки. Хочу большое сказать спасибо Хальченко, который помог нам убрать дерево, которое не дало провод 380, положила на провод и дерево, он его полностью обесточил. Такого вибуху стихії мешканці міста давно не бачили. Кажуть, очевидно, що силами комунальників не обійтися, а тому об'єднуються для прибирання дерев. Із обладнанням також допомогла команда нардепа. В процесі нашей, будем говорить, организации дополнительных бригад позвонили сами жители Восточного и предложили свою помощь лично. Они позвонили на мою общественную приемную. Мы им, конечно же, купили бензопилу, и они сами будут заниматься вопросами благоустройства маленького микрорайона Восточного. Постраждав дах Палацу культури мистецькі, школи й дитсадки. По вулиці В'ячеслава Чорновола з будинку обірвало фасадні панелі. Із будматеріалами допоміг нардеп. На проходження тендерів часу немає, зазначив Андрій Гальченко. Вчора пройшов вітрюган великий, всі бачили, що вчора в нас було. І обриває в нас фасад і угол повністю. Сьогодні прислали нам і кран, машину. Все було організовано швидко. Довгинцівський район, 10-та лікарня. Заблоковані виходи, повалені дерева, порвані дроти електропостачання. Територія лікарні не тільки непрохідна, але й небезпечна. В зв'язку зі стихійним бедствием в лікарні було свалено 9 деревьев і було перекрито в'їзд скорої допомоги до прийомного покою. А по вулиці Соборності наскрізь пробиті дахи будівель. На місці працюють люди та техніка. Будинки треба ремонтувати якомога швидше. Є одна біда для всіх. И вчера, конечно же, я сам попал в эту историю, когда падали деревья, обрывало провода, ливень шел потоком по улицам нашего города. Я считаю, что именно объединившись, мы можем победить абсолютно любую стихию. Поэтому, конечно, работа продолжается, работы очень много. Я прошу жителей города набраться терпения. Олена Мухіна, Микита Бабенко. Цей день.